Розкішні сукні, звуки вальсу та неповторна атмосфера Станиславівської фортеці. В Івано-Франківську на площі Бастіону відбувся перший лікарський бал. До нього студенти-медики ретельно готувалися весь рік. Вчилися танцювати, підбирали вечірній одяг та продумували найменші дрібниці. А все тому, що захід завершує цикл святкувань із нагоди 70-ї річниці Івано-Франківського медичного університету. Насправді емоції переповнюють різні. Перед тим, як ти знаєш, що ти маєш вийти, що ти маєш виступати, переповнюють і переживання, і хвилювання різні, але одночасно отримуєш задоволення і це щастя. Дуже захоплений і приємно вражений, що у нас університет дає таку можливість не тільки науково розвиватися, але й душевно розвиватися. Це дуже важливо, творчо розвиватися. Раз на 3 дні в нас були репетиції саме тут. Це одна із найголовніших подій року в нашому університеті. І я дуже зраділа, що дізнавшись про те, що буде така подія. Та при цьому головна родзинка балу – благодійність. Поміж танцями відбувалися аукціони, де кожен охочий міг придбати малюнки, виконані дітьми, або ж цінні речі професорів вузу. А все для того, щоб зробити свій внесок у розвиток дитячої паліативної допомоги. Один із професорів нашого університету, Вакалюк Ігор Петрович, дав корівку з своєї колекції. Це досить цікавий експонат, оскільки для мене було новиною, що професор нашого університету збирає саме корівки. Ректор університету Микола Рожко дав 2-томник стоматології, свою найціннішу книжку, як сказав, що ціннішого від того в нього немає нічого. Часто буває таке, що діти мають нездійснену мрію. І для цієї нездійсненої мрії потрібно маленькі дрібнички. От, щоб забезпечити ці маленькі дрібнички, ми, власне, робимо такий сьогоднішній захід. Ми б хотіли об'єднати тут і відпочинок, і таку позитивну людські якості, і співчуття тим людям, яким потрібна допомога. Ну і показати всім, що університет живе, що ми вміємо працювати, ми вміємо вчитися, ми вміємо займатися наукою і ми вміємо відпочивати. Під час заходу було зібрано понад 11 тисяч гривень. Кошти будуть передані для виїзного консультативного відділення на підтримку дитячої паліативної допомоги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.